А що на нашій Харківщині, зараз будемо говорити з Надією Замригою, це начальниця служби зв'язків із громадськістю 14-ї окремої механізованої бригади. Пані Надія, вітаю вас, слава Україні! Слава, доброго ранку! Розкажіть, будь ласка, яка наразі оперативна ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку? Напередодні Олександр Сирський говорив, що ворог продовжує штурмувати, хоче вийти до Куп'янська. Як ви там з місця бачите ситуацію зараз? Так, дійсно, ворог не полишає своїх намірів, продовжує атакувати, продовжує накопичувати сили. Ось, скажімо так, мабуть, всі звернули увагу в зведення Генерального штабу, завжди є цифри, кількість атак ворога на ті чи інші позиції. Скажімо, ми для себе вирахували таку, скажімо, криву поведінки ворога. Кілька днів вони більше 10 спроб роблять знайти слабке місце в нашій обороні. Не знаходять цього, не вдається їм їхні задуми. Винесуть шалені втрати, як в особовому складі, так і в техніці. Ось потім кілька днів у них іде на, мабуть, перегрупування, на поповнення запасів, людської сили, техніки, боєкомплектів. І тоді, відповідно, кількість атак зменшується до 5-7, ну, тобто до 10. Ось. Зараз, власне, той період, коли понісши дуже великі втрати, ворог трішечки втихомирився і, видно, як кажуть, зализує рани і відновлює свої сили. Яким способом вони намагаються атакувати? Це піхотні групи по 10 осіб, можливо, по 50 на деяких напрямках і так буває. Це за підтримкою техніки, чи техніка все-таки десь позаду і переважно йде піхота, враховуючи ще й погодні умови і лісисті місцевості? Ну, скажімо, 2-3 місяці тому в них були досить чисельні групи, до 30 чоловік. Згодом вони дещо змінили свою тактику, вони їх подрібнили, це до 10 чоловік, але більше таких штурмових груп. Так, техніку вони інколи використовують її здебільшого як підвіз піхоти ближче до рубежу переходу в атаку і йдуть на штурм. Ось, але, скажімо, десь тиждень тому вони зухвало намагалися піти в атаку, власне, колоною техніки, кілька БМП, два танки. Ось, і в тому місці, де вже було чимало спалено їхньої техніки, де полягло доволі пристойна кількість ворогів, ось, вони знову тим самим місцем намагалися йти на штурм, ну, знову ж таки, завдяки вдалим діям, спільним діям нашої бригади і сусідніх підрозділів, завдяки аеророзвідці, вдалій роботі дуже точній артилерії, впіві дронів, скидів, ось ця колона була знищена, ну і відповідно піхота, яка намагалася заховатися, так само була знищена. Ось, тобто тут сказати, що тільки піхота, мабуть, ні. Техніку вони також використовують, але більше кажу, як підвоз. Ви в листопаді говорили, що ворог штурмує переважно вночі. Зараз як це, в світло пору доби більше чи в темну? А ви знаєте, зараз ворог вирішив цілодобово це робити. Ось, і дуже часті нічні і атаки в день. Для боротьби з такими діями ворога маємо, скажімо так, людей, які вміють це робити і вдень, і вночі. Ось, скажімо, кілька днів тому у нас дуже вдало було, як кажуть хлопці, нічне полювання на автомобільну техніку, яка підвозила людей і яка забезпечувала. Тобто було знищено біля 5 одиниць автомобільної техніки і, власне, вночі.
Якщо говорити про Лиманський напрямок, то там, знову ж таки, Сирський зазначав, що ворог переугруповується, там зосереджує певні зусилля трішки далі від лінії бойового зіткнення. Якщо говорити про Куп'янський напрямок, то як там? Чому питаю? Тому що кілька днів тому таким тригером для українців став наступ знову на Харківщину, знову на Куп'янський напрямок. І тому що різні джерела про це говорять, зокрема і західні аналітики. Чи бачите ви, можливо, якесь зосередження противника подалі від лінії бойового зіткнення? Які вони можуть там задіяти, можливо, з території Російської Федерації, там теж, можливо, якесь є угрупування противника. Заспокойте або поясніть, чому такі думки стали лунати, що може бути повторний наступ. Ну, власне, заспокоювати, мабуть, це якби не моя місія. Моя місія – говорити про те, що відбувається в смузі відповідальності князівської бригади 14-ї. Ось, накопичення ворог проводить постійно. Постійно підвозить резерви. Причину цьому я пояснила. Скажімо, щоб щось таке надзвичайно масове, я б не сказала, але те, що відбувається постійно поповнення резерву, постійно підвозять дуже багато людей. Тому що, як і сказала раніше, втрати, шалені втрати. Підвозять людей різної категорії, як мобілізованих, так і людей, які мають досвід, людей, які зовсім нещодавно були в місцях позбавлення волі, пройшли певний період, там, скажімо, доволі невеликий навчання і вже потрапляють на передову. Тобто сказати, що було якесь затишшя, що не було ніякого руху, ні техніки, ні людей, а зараз щось ми спостерігаємо велике, масштабне, надзвичайне. Ні, ми постійно спостерігаємо, що ворог підтягує резерви. Ну, це для нього Куп'янськ, мабуть, як хоче зробити реванш, але ну, в такі погодні умови, як зараз, мінусова температура, повірте, великими зусиллями, але нам вдається стримувати і, повірте, наносити дуже великі втрати ворогу. У нас буквально 40 секундочок, хочеться просто для порівняння напрямків. Чи задіють у вас зараз ворог авіації багато і артилерії? Тому що, от, наприклад, на Авдіївському напрямку артилерії протягом останньої доби було менше через, зокрема, погоду. Як у вас з обстрілами саме? Ну, власне, обстріли артилерії на нашому напрямку, вони постійні. Авіаційні так само, але ну, ми... Всі ж розуміють, що прийняти кількість авіаційних і артилерійських обстрілів недоречно. Так, артилерійські обстріли є, власне, по тих населених пунктах, які навколо Куп'янська. Ось, ракетні обстріли, С-300, це так все є. Зрозуміло. Дякуємо вам, тримайтеся там, тримаємо ми за вас кулачки. Дякуємо за вашу роботу. Наталія Замрига, начальниця служби зв'язків з громадськістю 14-ї окремої механізованої бригади, капітанка Збройних сил України, була з нами наживо. Поговорили про те, що відбувається наразі на Куп'янському напрямку.